впевнено випередила суперниць на 100-метровці хмельничанка Мирослава Аніксімова. Легкою атлетикою дівчина займається близько 5 років. На змаганнях, каже, зазвичай в трійці лідерів і кожного разу хвилюється на старті. Пробігла я 100 метрів за 13,3. Налаштовувалась дуже важко, тому що багато дівчат, конкуренції, дорослі, старші. Було морально тяжко, бо я зовсім завжди дуже хвилююсь. Підтримала, просто видихнула і побігла через силу, і все. Вперше приїхала на ці змагання спортсменка з Шепетівки Ганна Хурс. У легкій атлетиці вона менше року та першою дісталася фінішу. Зізнається, силу додала впевненість в собі. Я думаю, що саме головне бути впевненою в собі, ну і так не хвилюватись. Якщо в цих дівчат попереду ще фінал, то в потрійному стрибку вже визначили чемпіонку. Дівчата стрибали, відстань до ями була 8 метрів. Результат показали гарний. Перше місце 10,67. Це стрибнула Стримецька Валерія з міста Старокостянтинів. На черзі хлопці готові поборотися за місце в збірній області. Змагання є відбірковими на чемпіонат України з легкої атлетики Олександр Кажуро. Там хлопець планує встановити новий особистий рекорд. Цього року весною на Україні в Кіровограді я поставив особистий рекорд 13,77. Я був дуже радий, так як попередній мій рекорд був 13-13. Доволі таки великий результат, я цим пишаюся. Триватиме відкритий чемпіонат області з легкої атлетики серед кадетів 2 дні. Змагатимуться спортсмени в усіх її дисциплінах. Це 100, 200, 400, 800, півтори, біг з перешкодами. Зі стрибків це стрибок у висоту, стрибок у довжину та потрійний стрибок. Метання диску та штовхання ядра, метання спису також є в програмі. Ярослава Антушевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.